Всім привіт, я Ріта Муратова, і це мій канал на YouTube. По-перше, з першим снігом вас. Сьогодні у нас, яке число? Сьогодні, коле ми записуємо це відео, це 22 листопада. І сьогодні я прокинулася до повністю засніженого Києва. Це було супер-супер прикольно. І я якраз сьогодні взяла вперше в цьому сезоні вінтажну шубу. Це було просто ідеальний, це був ідеальний меч. І я всіх нас вітаю з цим прекрасним, як на мене, дуже прикольним передноворічним настроєм. Ось тільки починається сніг, останні числа листопада, для мене це завжди максимально магічний час. Весь цей момент зими я люблю, все, що після нього, все, що після Нового року, можна одразу відміняти, одразу ставити весну, якщо чесно. Напишіть у коментарях внизу, якщо ви такі самі. Тому що ось все, що до цього, це цікаво, класно, очікуєш святкування, подарунки, після цього мені взагалі не цікаво. Слякоть, темно і таке інше, я вже готова до весни одразу після Нового року. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, що з наступом зими взагалі відбувається, паралельно зі снігом нам треба взагалі утеплюватися і додавати якісь більше тепліші риби. Вже в більшості випадків я би сказала, що не підходять пальто, або дуже багато шарів під пальто треба взягати, або ті ж пальто утеплювати спеціальними такими утеплювачами. Ви знаєте, що такі є, але не всі пальто підходять під такий момент, тому сьогодні ми поговоримо про тренди пуховиків. Реєстрація на щорічний наймасштабніший онлайн фешн-форкастинг вебінар Trendbook 2024 офіційно відкрита. Івент, який пройшли вже тисячі учасників. Івент, де протягом 4 годин і більш ніж 500 сторінок репорту ви дізнаєтеся в деталях про майбутнє модної індустрії наступного року. Ми будемо обговорювати принти, тканини, всі актуальні силуети у всіх категоріях одягу та їхні деталі на 2024 рік. Макро- та мікротренди у світі моди. 15 головних мастхевів і те, що вже не буде актуальним. Ми вивчимо всі нові та свіжі методи стайлингу, а також особливі техніки, які допоможуть зробити ваш лук більш актуальним та цікавим. Ви отримуєте 30 готових комбінацій на кожен з сезонів 2024 року. Після завершення цього івенту всі учасники отримують великий документ Trendbook 2024 на більш ніж 500 сторінок та запис самого вебінару. Як завжди, кількість місць за спеціальною ціною обмежена, тому поспішайте. Реєстрація та всі деталі вебінару за посиланням під цим відео. І взагалі зимнього одягу є багато варіантів, не тільки пуховики, не тільки шуби, таке інше. Якщо треба якесь таке коротеньке відео-лікбез зробити про типи зимнього одягу і як їх стилізувати, обов'язково напишіть у коментарях внизу, і я намагатимуся оперативно його вам зняти. А сьогодні взагалі про пуховики поговоримо. Є така велика історія міфа про те, що пуховики – це суперспортивний лише елемент одягу, але насправді пуховики – це тільки інструмент, за допомогою якого можна передавати дуже багато різних естетик і стилей. Тому пуховик – це лише, скажімо так, коробочка, що у цій коробочці наповнення – це вже від вас залежить і від виробника цих пуховиків. Тренди пуховиків цього року дуже-дуже класні, дуже різноманітні, і для кожного характеру, стилю будуть свої дуже класні варіанти. Перший вид пуховику – це пуховики в форматі пончо або ковдри. Тобто там є такий простір для рукавів, але він не настільки очерчений, і він виглядає взагалі силует пуховику дуже жіночно, красиво і класично, і виглядає, я б сказала, як трикутник, тобто розширюється асилуетом донизу, що дуже жіночно, дуже красиво, поєднується мега класно з різними позиціями прямого силуету в нижній частині. Тобто дуже красиво буде виглядати з класичними штанами, з джинсами може класно виглядати, штанами палацу, зі спідницями максі і таке інше. Ось коли ви питаєте, який пуховик класно буде виглядати з такими позиціями, звертайте увагу на пуховики, не які звужуються донизу, знаєте, як така хмаринка, і створюють людинку Мішлена, а навпаки розширюються і дають простір, щоб не обрізати силует.
Далі, наступні пуховики – це у нас такий тренд не силуетний, а тренд кольоровий – шоколад. Все, що в шоколадному відтінку, дуже-дуже актуально. І здається, що я на каналі це не показувала, але у себе в інстаграмі я ділилася такою дуже класною знахідкою – шоколадним пуховиком від H&M. Ви знаєте, що в мене дуже ніжне ставлення до пуховиків H&M, бо вони суперякісні, супертеплі і суперприкольні щороку. Тому я реально дуже чекаю кожного разу, коли вони свої моделі випускають. І ця дуже красива, в глибокому шоколадному відтінку, правильної довжини, з натуральним пухом, що буде супер тепло, з капюшоном, що дуже важливо і особисто для мене, бо я не дуже люблю шапки. Шапки не люблю в першу чергу тому, що у мене, як ви бачите, великий об'єм на голові, коли його нічим не прижимати. Коли я, людина, кучеряшка, вдягаю шапку, я проходжу в ній 5 хвилин, я знімаю шапку, і в мене на голові ніби на мене вдягли, знаєте, таку для плавання штучку. Там просто нічого нема. Ось так прижати, це дуже дивно виглядає, розподілення об'єму повністю втрачається, тому мені дуже важливо не порушувати те, що тут відбувається. Я дуже активно стараюся, як людина кучеряшка, щоб цей об'єм залишався в цій верхній частині. І тому я люблю різні варіанти хустинок, які не дуже сильно затягую, зав'язую. І я обожнюю капюшони, я обожнюю зимовий одяг з капюшонами. Я вважаю, що це дуже красиво, дуже класно і повністю, і взагалі не заважає естетиці того чи іншого одягу. І якщо я не вдягаю верхній одяг з капюшонами, то я намагаюся хоч середній якийсь шар вдягнути з капюшоном. Наприклад, я вдягаю пуховик без капюшона, але у мене буде якась кенгурушка з капюшоном, яку я вдягну, і таким чином мені буде тепліше, я потім у приміщенні її зніму і таке інше. Тому шоколадні відтінки дуже актуальні, будуть дуже красиво поєднуватися з іншими, як глибокими відтінками, по типу винний, зелений такий пляшечний, дуже красивий, глибокий. Або з такими класичними постійними нашою базою, це чорний, це темно-синій або молочний. Ось молочний, наприклад, це будуть, скажімо, джинси молочні. З шоколадним пуховиком і з якимись казаками чорними або шоколадними, або молочними, або якогось іншого відтінку, дуже красиво буде виглядати, дуже раджу. Наступний момент трендовий у нас – це акцентний комір. Тобто це фокус усього пуховику на цьому акцентному комірі. Він може бути як комір стояти активно, він може бути фігурний, він може бути архітектурний, він може бути контрастного кольору або контрастної фактури. Але фішка залишається в тому, що у всьому пуховику фокус саме на цей комір. І я взагалі за високий комір у зимовому верхньому одязі, бо це практично. Я не хочу, щоб мені щось задувало в шию, спереду, ззаду. Це не прикольно. Навіть коли ти пройшов, 100 метрів, я вже повністю проклякла, мені нічого не хочеться. Тому високий комір, якщо нема, особливо якщо нема капюшону, це абсолютний must-have. І якщо він вже й високий, тому чому б йому не бути якимось прикольним і архітектурним? Тому я дуже за такий тренд. І це може бути як короткий пуховик з таким коміром, так і довгий. Але короткий на контрасті з таким коміром буде прикольніше виглядати, як на мене. Наступний тренд – це блискучий фініш матеріалу самого пуховику. Він може виглядати, ніби він покритий лаком або якимось іншим контрастним, прикольним, відображаючим світло матеріалом. Дуже красиво, дуже естетично, особливо на контрасті з тим, що ми бачимо навколо. А навколо ми бачимо всіх у чорних пуховиках, у сірих пуховиках і, світло-сірих пуховиках максимум. І всі вони матові. Тому коли на вас якийсь пуховик з цікавим фінішем, це, по-перше, відображає світло, а ще якщо на вулиці сніг, то ще більше відображає світло, і ви набагато яскравіше виглядаєте. І на контрасті з, я впевнена, більшістю інших речей вашого луку, які також будуть матові, особливо взимку, це там джинси, штани, матовий фініш, светри, джемпери, матовий фініш, сумки, матовий фініш. На контрасті з цим цей глянець буде ще більш прикольно виглядати і довершувати ваш лук. Наступний тренд пуховиків – це пуховики максі. Я в захваті від трендів пуховиків цього року. Все просто ідеально. Придумано спеціально для людини, яка любить бути, по-перше, в теплі і практично цієї зими. Максі-пуховики – і ідеальні пуховики. Якщо б мені потрібно було мати один лише пуховик, він би точно був або міді, або максі. Тому що така довжина, по-перше, дуже-дуже тепла і комфортна. Для всіх тих, хто любить, наприклад, навіть взимку носити джинси 7-8, залишати щиколотку
кроватку відкритою і далі там якісь кеди. Я не знаю, як ви кеди носите взимку. Просто розкажіть мені цей секрет. І для всіх вас цей пуховик ідеальний. Для всіх, хто носить спідниці, пуховик ідеальний. Для різних довжин низу також ідеальний, тому що не треба комбінувати цю довжину низу з пуховиком і гадати, чи воно підійде, чи не підійде, чи буде обрізати силует. Ідеальний пуховик. І чим більше він по об'єму, тим більше там повітря всередині самого пуховика між вами та самим пуховиком. І тим тепліше вам буде. Це реально закон, я майже сказала, термодинаміка. Це явно не закон термодинаміка, але щось з термо там точно відбувається. І ще один момент з пуховиками в такому форматі. Він дуже драматично виглядає. Майже як сукня, що дуже красиво виглядає, коли ви, наприклад, хочете вибрати верхній одяг на похід кудись в театр, але при цьому ви не хочете, наприклад, брати якийсь класичний варіант по типу шуби, по тим чи іншим вашим міркуванням. Так ось максі-пуховик і у більш класичному кольорі базовому, щоб вам під все підходило, по типу молочний, чорний і таке інше, буде ідеальним варіантом. Драматично, жіночно, красиво, практично і тепло. Everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad. This is so low quality, it doesn't look like actual genuine leather at all. But also, this specific kind of a shade looks so beautiful in leather. This is definitely a brand to invest in. Exactly the moment not only to keep these things and not to sell them, but also to buy them. І останній тип пуховику, один з найнепрактичніших сьогоднішнього випуску, але дуже актуальний цього сезону і взагалі цього року, це пуховик-бомбер, але мега-бомбер, тобто дуже великий, який, звичайно, перекриває зону всю вашої спини, нічого не відкриває. Залишаємо у, ось як вони були в 2000-х, нехай вони в 2000-х і залишаться ці коротенькі пуховики, які відкривають поясницю, як, під якими все задуває, які тут розстібнуті. Все це не було, не буде і не є актуальним. Тому цей варіант, так, він більш короткий, ніж попередній, але, по-перше, він класно міксабельний. Наприклад, можна взяти цей теплий пуховик-бомбер і поєднати його з кенгурушкою теплою, як на показі ті ж Miu Miu, Prada, таке інше, і вам буде тепло. Буде одразу видно декілька шарів, і це буде більш стильно завершено і цікаво. Плюс буде класно поєднуватися з різними типами, особливо спідниць і суконь. Коли ти поділ цього виробу, цієї сукні або спідниці бачиш, на контрасті зі спортом, есенцією спорту цього бомберу, це дуже класно поєднує різні стилі в образі і завершує ваш лук. Пишіть у коментарях внизу, які з цих варіантів пуховиків у цьому сезоні ви будете брати для себе, на які ви б точно не звернули увагу, або які просто для вас непрактичні. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Віта. Слава Україні!